Рамзан Кадиров, наче тінь Путіна, ходить за ним на всіх публічних заходах. Він вихваляє російського диктатора та підтримує його у найтяжчих злочинах. Саме тому, коли почалося повномасштабне вторгнення Росії, кадирівці приїхали в Україну. Але хто такий насправді Рамзан Кадиров? Чого він хоче від Путіна? Та чи чекає на нього доля Пригожина? Мене звати Софія Кожевник, і це 12 хвилин про те, як Кадиров зрадив свій народ, став прихвостнем Путіна та що він робить зі своїми шаленими статками. Обов'язково підписуйтесь на нас, ставте лайки, тим самим ви підтримаєте незалежну журналістику. На перший погляд може здатися, що Рамзан Кадиров та Владимир Путін – справжні друзі. Вони проводять теплі зустрічі, а глава Чечні без кінця хвалить російського президента загарбника. Та попри це Кадиров не приховує справжньої причини такої дружби. Насправді, він фінансово залежний від Путіна. Ще й відкрито говорить про це. Наприклад, одного разу він публічно заявив, що через Росію Чечня не може стати незалежною державою. Все через те, що без грошей Москви Чечні не вдається навіть прогодувати своє населення. Сьогодні, як би ми не хотіли окремої держави, ми ніяк не можемо існувати. Бо 1,5 мільйона населення треба годувати, одягати та взувати. Нам це не потягнути. Відкрито заявив Кадиров. І якщо любов глави Чечні до Путіна вже вийшла на звичайнісінький розрахунок, то почуття російського диктатора до свого посіпаки розгадати важко. Подейкують, що на Кадирова може чекати така ж доля, як і на ватажка ПВК «Вагнер» Євгенія Пригожина, літак якого нібито випадково збили у Тверській області. Так співпало, що сталося це рівно через 2 місяці після бунту, коли головний вагнерівець йшов на Москву. Хоч Кадиров і сидить тихо та не вступає у відкриті суперечки з російською владою, він має свою армію, що неабияк бентежить Путіна. Ще у січні 2023 року стало зрозуміло, що Путін не терпітиме ні Пригожина, ні Кадирова. Бо вони становлять для його репутації та навіть фізичної безпеки пряму загрозу. Секретар РНБО Олексій Данілов тоді сказав, що Путін дав вказівку прибрати обох з інформаційного поля. Путін злякався впливу, який став отримувати Пригожин, який став отримувати і Кадиров. Тому на сьогодні там прийнято рішення прибрати інформаційно зі всіх каналів цих людей. І зараз робити опору саме на російське військо, сказав Данілов. Сказав, як у воду дивився. Доля Пригожина вже всім відома. А от події, які відбувалися з Кадировим, не менш цікаві. Раптово він кудись зник та перестав з'являтися на публіці. Поповзли чутки про його смертельну хворобу. Згодом він незграбно спробував їх розвіяти. Кадиров зустрівся з ватажком бойовиків ДНР Денисом Пушиліним, але здивував своїм зовнішнім виглядом. Голова Чечні сильно поглачив, його обличчя запухло, а очі ледь відкривалися. Хоч він і намагався імітувати радість від зустрічі з Пушиліним, та зовнішній вигляд казав лише про одне – Кадиров серйозно хворий. До того ж, на пальці у нього помітили медичний пристрій. Чим же хворіє голова Чечні? ЗМІ повідомляли, що у нього можуть бути проблеми з нирками. Колишній заступник прем'єр-міністра Ічкерії Ахмед Закаєв, який перебуває у вигнанні, також підтвердив проблеми зі здоров'ям Кадирова. За його словами, протягом тривалого часу глава Чечні підтримував діяльність свого організму енергетичними таблетками, які згодом дали про себе знати. Ці таблетки він вживає вже багато років. На самом деле, це наркозависимость. Она уже его поглотила. Он абсолютно конченый наркоман. Последние 5-6 лет он держался на этих каких-то психотропных таблетках. Это не секрет ни для кого. И сегодня то, что в Чечне происходит, связанное с ним, проблема теперь началась в Москве и в Кремле. Они, в принципе, готовят и подыскивают под замену ему в Чечне. Поэтому это абсолютно неадекватный человек, и даже говорить о нем и рассуждать о нем как о каком-то деятеле, который принимает какие-то решения или влияет на какие-то процессы, сегодня вообще в любом случае это абсолютно исключено. Тобто те, що Кадиров іноді буває енергійним і рухливим, пояснюється лише тим, що він приймає стимулятори.
Ще один цікавий факт. Хоч Кадиров і дружить з Путіним, та лікуватися в Москві не ризикує. Натомість він привіз до Чечні лікаря з Об'єднаних Арабських Еміратів. Подейкують, що це завідувач ниркового відділення престижної клініки Бурджіл в Абу-Дабі. Хто такий взагалі Рамзан Кадиров та звідки він взявся? Його батько Ахмад Кадиров зрадив свій народ під час боротьби Ічкерії за незалежність наприкінці 90-х. До 1996 року він брав участь у військових діях у лавах ічкерських військ проти російських окупантів. Та пізніше чомусь вирішив стати колаборантом та підтримати Путіна. Той, зі свого боку, призначив Ахмата президентом Чечні. Рамзан Кадиров увесь час був поряд з батьком. Спершу його охоронцем, а потім начальником президентської служби безпеки. Він брав участь у спецопераціях з ліквідації так званих повстанців та переманював їх на бік підконтрольної Росії влади. Не стримало любов до Росії вбивство батька. Він загинув під час теракту у місті Грозний, коли на центральній трибуні стадіону, куди прийшов Ахмат Кадиров, спрацював вибуховий пристрій. В Чечні, до речі, вважають, що за цим стоїть в ФСБ. Чеченський блогер Тумсо Абдурахманов поділився своїми роздумами в одному із інтерв'ю. Я прекрасно розумію, що ніхто, окрім Кремля, не міг посадити Кадирова-старшого на міну. Це неможливо було. У Басаєва не було ніякої можливості посадити Кадирова прямо на міну. Це могли зробити тільки в Кремлі. Я ж Грозненський жив прямо в центрі міста, поруч із стадіоном, де підірвали Кадирова-старшого. Все відбувалося на моїх очах. Він також розповів, що протягом 2 місяців напередодні теракту стадіон контролювали російські війська. Під таким наглядом закласти міну там було неможливо. А тому, крім них, ніхто не міг влаштувати цей теракт. Не виключено, що Рамзан Кадиров також доклав до цього зусиль. Та багаторічне панування у Чечні не принесло йому бажаної популярності. Ніякого балансу сили нет, ніякого восприятия обществом Кадирова нет і не було. Кадиров – це фігура, нав'язана російськими окупантами. Він – чоловік, який проводив окупаційну політику. І, звісно, за ним стояв дуже мощний ресурс. Силовий ресурс, матеріальний ресурс. Але в чеченці і в чеченському обществі він ніколи не сприймався як лідер або як глава республіки. Да, його терпіли, да, і народ терпів таке уніження при ньому і при його правлінні. То есть так называемым при управлении. Но все это диктовалось и все проводилось под санкциями Кремля. Правління Кадирова не пройшло дарма. Зараз він дуже багата людина, яка живе розкішним життям. Його статки щороку зростають десятки разів. Офіційно він володіє величезним будинком у понад 2000 квадратних метрів, кількома земельними ділянками та квартирою. Та журналістам вдалося дізнатися, що друга дружина Кадирова, Фатіма Хазуєва, володіє великою кількістю нерухомості на 370 мільйонів рублів при зарплаті 100 тисяч рублів на місяць. Так, про боротьбу з корупцією в Чечні не чули. На Хазуєву також зареєстрований палац у Грозному, розташований навпроти робочої резиденції Кадирова. Маєток знаходиться на ділянці площею понад 9 тисяч квадратних метрів, тобто приблизно 2 футбольні поля. Оцінити вартість цієї нерухомості журналісти не змогли. Однак немає сумнівів, що за ступенем розкоші та площею цей палац може конкурувати з найкращими будинками Рубльовки. Куди подіти гроші Кадиров вже не знає, тому час від часу шокує своїми витратами. Так, наприклад, нещодавно він засвятив дорогезну куртку. Точніше, шерстяний овершорт від Louis Vuitton за приблизно 3200 доларів. Та ці витрати – ніщо порівняно з тим, які гуляння собі може дозволити глава Чечні. Він з розмахом свого часу відсвяткував 35-річчя за російські гроші. На гуляння запросив зірок світового масштабу. Серед них був Жан-Клод Ван Дам, британський співак Сіл, акторка Гіларі Свонг та скрипалька Ванесса Мей, гонорар якої, за версією преси, у ті часи становив $500,000. До речі, журналісти тоді поцікавилися, звідки Кадиров взяв гроші на такий захід. Та він відповів коротко: «Аллах дає. Не знаю, звідкись беруться гроші». Кадиров подбав не лише про статки, але й про потомство. Відомо, що він має 10 дітей.
А одного з них явно вже готує собі на заміну. На фоні чуток про хворобу Рамзан Кадиров опублікував знімки зустрічі його 17-річного сина Ахмата з Владіміром Путіним. Журналіст Михайло Фішман переконаний, що це ніщо інше, як послання народу Чечні про те, що клан Кадирових невмирущий. Фотографія Путіна з юним Кадировим – це, звісно, важливо, це, звісно, серйозно. Это понятно. И Путин просто так сделать не стал бы. Он в этом смысле всегда знает, что он делает. И это, конечно, знаковое появление, знаковая фотография. Я думаю, что это сигнал прежде всего Чечне, что где тоже эти слухи очевидно бурлят о том, что происходит на самом деле, куда пропал Кадыров и что такое. И это сигнал, который призван показать, что клан Кадыровых по-прежнему держит власть і связан з Путіним напрямую. Поки Кадиров десь помираючи шукає собі заміну, його тікток-війська вже виграли війну в Україні. Точніше, виграли стратегічно важливий бій з соснами на постановчій лінії фронту. Відправляючи кадирівців на війну, Путін розраховував, що вони залякають українців. Сам Кадиров переконував, що його армія може захопити не лише Київ, а й країни НАТО. Та на практиці виявилося, що вони приїхали в Україну лише, щоб назнімати контенту у свої тіктоки – у тилу. Одну з таких постановок викрили осінт-фахівці. На відео, яке потрапило до соцмереж, бойовики спочатку дефілювали перед камерою, а потім нібито вступили в бій з противником, застосовуючи протитанкові гранатомети. Та експерти помітили, що насправді бій був з деревами. До того ж, зйомки проходили далеко від лінії фронту. Адже на території, де тривають бойові дії, всюди були б чорні сліди від ударів. Та не всі тікток кадирівців закінчуються хеппі-ендом. Одного разу вони мирно обстрілювали світлофор на відео, аж раптом по ним щось прилетіло. І хоч Кадиров намагається триматися за Путіна та висловлювати йому відданість, експерти вважають, що останнім часом він все більше дбає про те, щоб накопичити більше власного війська. Воно знадобиться йому, щоб втриматися на плаву в повоєнній Росії, коли Путін піде з політичної арени. Це було 12 хвилин. Мене звати Софія Кожевник. Ставте лайки, підписуйтесь на нас, а також залишайте свої коментарі. Ми обов'язково їх прочитаємо. До наступних зустрічей!